19 серпня православні віряни відзначають свято Преображення Господнього або Спаса. Це одне з 12 найбільших свят у християнстві. За древнім церковним звичаєм, саме в цей день святять яблука, груші, мед і обжинкові вінки, або жмут колосся, жита і пшениці. Тому в народі його називають ще яблучним Спасом. Свято Преображення обрано для благословення плодів, бо в Єрусалимі саме в цю пору дозрівав виноград, який прийнято освячувати 19 серпня. Яблучний Спас – другий після медового. У цей час ще триває Успенський піст, а віряни традиційно йдуть до храмів. Не забуваємо в ці дні, саме в сьогоднішній день, війти в радість свята, з'єднатися разом із Христом і бути, як і апостоли, його побачивши, це світло, фаворське світло, і побачити і закон, це Мойсея, і пророків Іллю разом із Христом під час Преображення, з'єднатися разом із апостолами в цій великій радості і сказати самі собі, своїм близьким і одні одному: добре нам перебувати з Богом, як і сказали в свій час апостоли. Тому вітаю всіх, дорогі браття і сестри, в цей день. Хай Господь охороняє всіх нас і благословляє. Дай Бог до наступного року в радості, мирі і любові дочекати, щоб знову і знову подякувати Богу за його даровані ласки і плоди, якими він обдаровує нас кожного року. За народними прикметами, з яблучного Спасу наступає осінь. Прийнято вважати, що ночі після Спаса стають набагато холоднішими. Від цього дня вже можуть початися і приморозки. Тому в народі кажуть: прийшов Спас, бери рукавиці про запас.